Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 січня. Сьогодні у випуску. Суми з бюджетом і секретарем міськради депутати не стали розглядати питання про відставку Олексія Мовчана. За спокій та порядок на марш миру у Сумах зібралося 200 городян. Канікули для школярів. Відзавтра учні молодших класів залишатимуться вдома через мороз. Суми з бюджетом депутати міськради прийняли головний фінансовий документ. Натомість відмовилися розглядати питання про звільнення секретаря міськради Олексія Мовчана. Близько сотні сумчан зібралися біля будівлі Копаківської райдержадміністрації по вулиці Горького, 21, де мала відбутися сесія міськради. Люди зустрічали депутатів з вимогою відставки секретаря міськради Олексія Мовчана і зверненням до губернатора зупинити переслідування правоохоронцями учасників сумського майдану. Усіх охочих впускають до зали засідань. Міський голова відкриває сесію і відразу пояснює. Головне питання, яке не можна відкладати – прийняття міського бюджету на 2014 рік. Сумська міська рада буде приймати рішення про бюджет. Якщо в залі будуть якісь заворушення і інше, я просто оголошу перерву і бюджет прийнятий не буде. Наслідки цього, з понеділка все місто вже буде нести на себе. Ні одна платіжка. Держказначейство у нас не піде з понеділка. Але вже на етапі формування порядку денного виникають суперечки. Голова фракції «Батьківщина» Олександр Лисенко вносить дві пропозиції. Перша – прийняти заяву щодо суспільно-політичної ситуації. Ми вимагаємо, щоб правоохоронні органи адекватно кваліфікували злочин і доклали всіх зусиль для оперативного та достовірного розшуку осіб, причетних до нападів, розпалення ворожнечі, підбурення та силового постояння. Звірячого побиття захоплених протестувальників. На жаль, допоки ми не можемо констатувати задовільної роботи правоохоронних органів за жоден з цих пунктів. Друга пропозиція – про звільнення з посади секретаря міськради. Усе через його допис у соціальній мережі, який, на думку опозиціонерів, закликає до насилля. Сам Олексій Мовчан з трибуни заявляє, його слова зрозуміли неправильно, а зміст було перекручено одним із журналістів. Я ніколи ні в якому випадку і ніяким способом не підтримував і не підтримую жодного прояву насильства. Я проти любого вираження насильства, як з боку влади, так і з боку опозиції. Розглядати питання про відставку Олексія Мовчана депутати відмовилися. Частина присутніх сумчан демонстративно залишила залу засідань. Після цього депутати досить швидко розглянули бюджет і прийняли його. Коли черга дійшла до заяви про суспільно-політичну ситуацію, міський голова оголосив перерву і запросив голів фракцій на нараду. За півгодини Геннадій Мінаєв повідомив, що закриває перше засідання сесії, аби завтра відкрити друге. За цей час фракції мають дійти згоди щодо спільної заяви. Фракція «Рідне місто» усвідомлює свою відповідальність перед громадою міста Суми і визначає про те, що рішення Сумської міської ради про суспільно-політичну ситуацію в Україні повинно бути прийнято. Але для того, щоб за це рішення проголосували депутати Сумської міської ради, у тому числі і фракції рідного міста, можливо, «Батьківщині», нам треба зараз, сьогодні, актуалізувати всі ці звернення, які ми робили протягом грудня і січня. Тому ми беремо час на підготовку такого проєкту рішення. Всі присутні залишили залу і розійшлися. 30 січня сесія продовжить свою роботу, а депутати дадуть свою оцінку суспільно-політичній ситуації в країні. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Біля меморіалу Слави у Сумах відбувся марш миру, який організував громадський рух «Порядок». Близько 200 людей виставилися за те, що опозиційні сили мають усвідомити свою відповідальність за протистояння в державі і зробити крок для його припинення. Незважаючи на сильний мороз, близько 200 сумчан вийшли до меморіалу Слави для участі в марші миру. У нас мирний мітинг. Ми за підтримку правительства.
Мы за поддержку всех мирных действий, которые будут происходить на Украине. Премьер-министр подал в отставку для мира, для того, чтобы сохранить нашу страну не расколотой на несколько частей. Западная Украина, думаю, должна понять, что все регионы готовы к примирению. Учасники мітингу підтверджують, виступають за нормалізацію ситуації в країні, але наголошують, в першу чергу це має усвідомити опозиція. Меня заставило моё сердце. Оно очень болит за то, что происходит в стране. Я категорически против войны, кровопролития, против вот этого фашистского налета на все территории региона Украины. Категорически против. Это неправильно, я считаю. Люди, те, которые, допустим, выходят, допустим, они многие не знают, в чем проблема и чего они туда вышли. Просто надо, щоб люди це розуміли і щоб вони осознали, допустим, що вони не праві і що воно хорошим це не закінчиться. Рішення має бути у всіх здравомислящих людей одно. Це прежде всего. Я не хочу жити в стране, которая будет властвовать, власть будет фашистская. Я хочу жить в країні, где є стабільність, благополучие, где йде какое-то развитие, а ми не йдемо в обратку. Для того, аби в країні якомога швидше відновився мир та порядок, голова Сумської організації партії регіонів Олексій Мовчан запропонував учасникам мітингу приєднатися до загальноукраїнського руху. Наше движение за порядок вольется во все украинское движение «Стоп Майдан». Как на это смотрите? Поддержим! Кто за то, чтобы присоединиться к всеукраинскому движению «Стоп Майдан»? Давайте голосовать! Кто против? Единогласно! Слід зазначити, що учасники мітингу врятували від пожежі будинок. На одному з подвір'ю по вулиці Кондратєва зайнялася добудова. Учасники маршу викликали пожежників, а поки вони їхали, своїми силами гасили полум'я. Після того, як чиєсь майно було врятовано, люди поклали квіти до вічного вогню. Дмитро Сімоненко, Сергій Мілевський, АТВ. Без перерв та вихідних. Вони тримають руку на пульсі комунального життя міста 24 години на добу. Тільки-но десь трапляється біда, прорив чи інша поломка, одразу поспішають на допомогу. Їх завдання – як можна швидше ліквідувати наслідки аварії та відновити життєдіяльність у місті. Які вони трудові будні аварійних бригад КП «Суми житло» – далі у сюжеті. Незважаючи на мороз, аварійна служба «Суми житло» працює у звичному режимі. 8 слюсарів сантехніків, стільки ж електриків і водіїв щодня борються із наслідками комунальної стихії. Обов'язок цих рятувальників – у найкоротший строк усунути пошкодження внутрішньобудинкових мереж, систем водопостачання, опалення чи каналізації. Трапляється, неприємні сюрпризи обслуговуючим організаціям підносять не лише застарілі комунікації, а й самі мешканці. Заяки бувають по течі каналізації, в основному за те, що жильці бросають тряпки, памперси, яблуки, все що угодно, вплоть до того, що розчісок і там, обувних щоток в каналізацію. Забивається каналізація і потім все випирає, все тече. Найбільш гаряча пора – період пуску тепла. Тоді в день буває до 150 викликів. Время дзвонка до прибуття, все залежить від розстояння. В основному заявки виконуються в кратчайші сроки. Поступає заявка, машина приймає, записує журнал і виїжджає одразу на об'єкт. Тобто це все робиться в кратчайші строки. Суми житло гаряча лінія, оператор Наталія, я вас слухаю. Угу. 20-та квартира, второй під'їзд, каналізації в підвалі, да? Підвальне приміщення відкрите. В течение где-то получаса буде у вас уже. Всего доброго, до свидания. Щодня сюди стікаються десятки дзвінків. Заявки від мешканців одразу передають аварійним службам. Наші оператори кол-центру передають заявки по мобільному телефону, які знаходяться також у кожній аварійної бригади. І таким чином отримують інформацію. В той же час аварійна бригада після виконання аварійної заявки таким самим шляхом повідомляє звіт про факт виконання заявки. Створення таких бригад, як і відкриття кол-центру – результат модернізації підприємства. За 2,5 роки існування комунальники, що обслуговують левову частку житлового фонду Сум, постійно удосконалюють свою роботу. Усе для оперативнішого реагування на звернення громадян. Кол-центр продовжує працювати цілодобово, поновлено єдину базу даних, які фіксуються всі звернення громадян. Єдина база даних працює в режимі онлайн.
Як ми можемо бачити з діаграми, до КП «Сума житло» вже надійшло понад 43 тисячі звернень і динаміка виконання заявок позитивна. Алло, здравствуйте, «Сума житло» беспокоит вас. Ви давали заявочку по поводу течі каналізації. Скажіть, будь ласка, почистили каналізацію? Все в порядку, хорошо, спасибо, всього доброго. Працівники кол-центру завжди цікавляться, чи усунена аварія, бо залишати мешканців сам на сам з комунальними проблемами – не в їх правилах. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Канікули для школярів. Через мороз учні молодших класів до кінця тижня залишатимуться вдома. Відповідний наказ сьогодні видало міське управління освіти і науки. Згідно державних санітарних норм, заняття для учнів перших-четвертих класів призупиняються за умови зниження температури до 20 градусів морозу, вологості повітря вище 80% та швидкості вітру понад 5 метрів на секунду. Саме такі погодні умови прогнозують синоптики на завтра. Звертаюсь до батьків учнів у разі, якщо дитину ні з ким залишити вдома, то вона може перебувати в школі, вона буде доглянута і зайнята. Аби до школи не пішли старшокласники, температура має сягнути 24 градусів морозу. І це не єдина умова. Враховується ще показник вологості та сила вітру. Поки про таке похолодання не йдеться. Малеча залишатиметься вдома у четверту п'ятницю. А про можливе продовження вимушених канікул освітяни попередять батьків заздалегідь. Дитячі ж садочки, зазначають в управлінні, працюватимуть у звичному режимі. Сумський державний університет потрапив в топ-200 кращих університетів світу за версією міжнародного екологічного рейтингу Green Metric. Таких результатів ВИШ домігся завдяки реалізації проєктів щодо збереження енергії, зміни клімату та утилізації відходів. Докладніше – далі. Міжнародний рейтинг Green Metric розроблений Індонезійським університетом. До нього входять вищі США, Західної Європи, Південно-Східної Азії, Латвії, Литви та Росії. Тепер і український вищий навчальний заклад. Синтез кращих вітчизняних традицій та передового досвіду світової педагогічної практики обернувся успіхом для СумДУ. На теренах України він перший та єдиний вищий навчальний заклад, який став лідером за розвитком зелених технологій. З цього рейтингу ми якраз черпаємо інформацію про те, яким критеріям має відповідати сучасний університет, сучасна корпорація, яким є університет, для того, щоб відповідати стандартам екологічної значущості, екологічної цінності в регіоні, в країні і у світі. Університет витримав перевірку стандартами. Найкращих результатів домігся в реалізації проєктів, які направлені на збереження енергії, зміну клімату та утилізацію відходів. Рейтинг Green Metric складається з більше 40 критеріїв, індикаторів, які групуються за 6 категоріями. Кожна з цих 6 категорій оцінює окремо напрям діяльності університету щодо, наприклад, ефективного збереження водних ресурсів, земельних ресурсів, розвиненість зелених насаджень в університеті, наявність рекреаційних зон, зон відпочинку і так далі. Наявність технологій, які заощаджують енергію. Проректор СумДУ говорить, світове визнання стимулює на нові звершення, а економність та ефективність – неписані правила у вирішенні екологічних питань. У університеті вже працює ціла система, автоматизована система, котра дозволяє відслідковувати тепловий режим, використання електроенергетики і так далі в аудиторіях, в приміщеннях університету. Централізована IT-система. У нас є датчики, і ці датчики автоматизовано, їх показники фіксуються на центральному пульті. Працює програма, котра вибирає оптимальні режими. Додає, студенти є генераторами ідей і почасти самі втілюють їх у реальність. Розробки тутешніх науковців можна не лише побачити, але й невдовзі оцінити на практиці. Аспірант має вчитися 36 часов в сутки. Вот это действительно так. Наша группа вообще исследовательская занимается солнечными преобразователями. Ну, в эту группу входит много чего. Во-первых, это солнечные преобразователи, которые мы можем, знаем, что они используются на спутниках, используются в быту обычные солнечные батареи. То есть это все начинается вот здесь, вот это исток вот этих вот технологий.
До того ж, минулий рік для СумДУ позначився ще одним досягненням. Університет став одним із самовишів, які отримали допомогу від Європейського інвестиційного банку для реалізації проєкту «Енергоефективний університет». Ніна Паустовська, Сергій Мілевський, АТВ. Винагорода за знання. 45 учнів Сумщини отримали стипендію губернатора. Переможці всеукраїнських та обласних олімпіад, конкурсів та спортивних змагань щомісяця отримуватимуть заохочення у розмірі 600 гривень. Кандидатів на призначення губернаторської стипендії зі всієї Сумщини було понад 80. Відбирали їх дуже ретельно, застосовуючи не індивідуальні, а комплексні характеристики. Коли ми переглядаємо кожного учня, то кандидата на призначення стипендії, то ми бачимо, що він має значні високі досягнення не тільки в спорті, не тільки в навчальній діяльності, але і займає активну життєву позицію, громадянську позицію, є активним учасником учнівського самоврядування. Визначили 45 учнів. Тепер вони щомісячно отримуватимуть стипендію голови Сумської облдержадміністрації. Її розмір відповідає стипендії студентів навчальних закладів перших-других рівнів акредитації і становить 600 гривень. Майбутнє – це наша молодь. І тому ми маємо робити все можливе для того, щоб молодь наша розвивалась і дійсно мала можливість отримувати стипендії для свого розвитку. Я хочу подякувати нашим учителям та директорам шкіл, директорам навчальних закладів, які в ці, я вважаю, непрості умови роблять все для того, щоб учні мали можливість розвиватися і не було ніякої різниці, де ти навчаєшся. Головне, що це навчання є, створені відповідні умови. Обласні державні адміністрації планують оприлюднити списки губернаторських стипендіатів, аби область знала юних дарувань. Планують заохочувати і вчителів, які готують та виховують талановитих дітей. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. У Конотопському районі чоловік пограбував односельчанку, відібравши допомогу на дитину. За місяць жінка розповіла про напад дільничному, котрий і затримав злодія. Ввечері на вулиці жінку перестрів п'яний односельчанин. Схопивши за куртку, став вимагати, аби вона виставила могорич за народження дитини. Налякана селянка віддала зловмиснику 50 гривень з тисячі, але на цьому він не зупинився. Він мене почав бити. Я його злякалася, витягнула, дала йому поки 50 гривень. Тоді остатні він гроші мене витягнув з кармана і пішов. Постраждала майже місяць, нікому не розповідала, що з нею сталося. Боялася, що нападник може помститися. І лише коли дільничий інспектор завітав до її оселі, жінка наважилася розповісти про злочин. Правоохоронець одразу навідався до порушника. 39-літній чоловік неодноразово попадав до нас в поле зору, а пояснив тому, що скоїв цей злочин. Тому, як зловживає спиртними напоями, потрібно було повтнути оковитої. Слідчі відкрили кримінальне провадження. За грабіж підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. Вже за тиждень у Сочі стартують 22-гі зимові Олімпійські ігри. Участь у найголовніших стартах чотирирічя братимуть і наші земляки. Наш біатлон представляє сестри Вікторії Валентина Семіренко, Сергій Сіднєв, а також можна озвучити як Юлія Джима і Марія Панфілова. Ну і лижні гонки – це Марина Анцибор, Тетяна Антипенко і Красовський Олексій. 7 лютого у торговому центрі «Лавина» відкриється офіційна фан-зона, де протягом усіх ігор сумчани зможуть вболівати за своїх. На цю годину в мене все. Залишайтесь каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу. Потрібне www.atv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди.